Українські воїни знищили російський бойовий вертоліт «Алігатор». Так, відео зі збитим К-52 вартістю 16 мільйонів доларів опублікували соцмережі 128-ї гірсько-штурмової бригади. «Алігатор» приземлили пострілом із переносного ракетно-зенітного комплексу. На відео помітно момент влучення ракети, після чого вертоліт робить у повітрі сальто, падає на землю і вибухає. Як повідомляють українські військові, увесь екіпаж вертольота загинув.